Жителі латвійського міста Єкабпілс готуються до евакуації. Маса льоду і снігу, яка повільно рухається річкою Даугава, може прорвати дамбу. Влада вже кілька днів попереджає про загрозу. Загалом у місті, що за 120 кілометрів від Риги, проживає коло 21 тисячі осіб. Мер Єкабпілса каже, що зазвичай річка тут замерзає до весни. Але цієї зими на ній утворилася рухома маса льоду та снігу, яка тисне на дамбу. Якщо дамбу прорве, я не можу сказати, якої висоти буде хвиля – 2, 3 чи 4 метри. Це буде хвиля сніжно-льодової маси, яка змете все на своєму шляху, як бульдозер. Уявіть, що ваш будинок зараз стоїть у цій крижаній масі посеред Даугави. Він не має шансів уціліти. Рівень води в Даугаві залишається критично високим. Деякі околиці міста вгору за течією вже затоплені, бо не захищені греблею. Містянам, чиї будинки в зоні ризику, порадили евакуюватися. Для них у місцевій школі відкрили тимчасовий притулок. Тим часом аварійні служби разом з армією зміцнюють дамбу мішками з піском. Наш дім стоїть за 4-5 будинків від центру міста. Ми в небезпечній зоні, і я не можу не хвилюватися. Я прийшов переконати маму і дідуся перебратися в безпечніше місце. Тут небезпечно. Ця вода з льодом дуже потужна сила. Людям на цьому боці не пощастило. У минулому столітті зима була взимку, весна була навесні. Усі сезони відповідали своїм назвам. Але зараз хіба це зима? Латвія стала однією з кількох європейських країн, де на початку січня була надзвичайно тепла погода. Так, 1 січня там зафіксували температурний рекорд – 11,7 градуса Цельсія.